Після Парижа, Риму і Берліна. Які в тебе взагалі відчуття, чи буде ця коаліція? Діагноз визначений був правильно, а лікування, яке вони бачать і яке вони призначають, воно не дуже коректне. В Німеччині це бачать як вибір, що вони повинні зараз вибирати між безпекою України. І захистом, і обороною України, і власним захистом всі так, переговори так. чи спроби мирного врегулювання призвели до так. геноциду. Але це абсолютно не означає, що саме таким вони бачать е, подальший хід подій. Питання, з якою метою надається ця підтримка, канцлер Шольц е, він, власне, ніколи не сказав, що вони підтримують заради перемоги України. Ми відверто кажемо, ми сприймаємо будь отакі затягування і відмовки як опосередковане штовхання України до капітуляції. Альона Гетьманчук, керівниця центру Нова Європа». Альоно, вітаю, вітаю, вітаю! Дуже рада тебе бачити. Знаю, що Центр Нова Європа разом з центром української перемоги щойно відвідали Францію, Італію. А потім ви поїхали ще в Німеччину. Я так розумію, що в центру Нова Європа величезна амбіція допомогти сформувати коаліцію рішучих. Це та коаліція держав, які розуміють, що Росія має програти. Але наскільки я розумію, єдності а, немає щодо підтримки, навіть такої, я б сказала, дуже проривної ідеї Макрона щодо а, військових місій. З гуманітарними е, е, планами захистити від геноциду, ось які настрої, які висновки. Тому що, е, дорогі наші глядачі, вже заходьте на сайт е, Центру «Нова Європа, ви побачите велику кількість дуже якісної аналітики, і, зокрема, що стосується, чому і які мали би бути ці геймченджери для того, щоб Україна перемогла. Але повертаємося до першого нашого питання. От після. Парижа, Риму і Берліна, які в тебе взагалі відчуття, чи буде ця коаліція, чи є от така, от як би скажімо, налаштованість на перемогу? Дякую за це питання і дякую теж за партнерство і Міжнародному центру української перемоги і АНС коаліції, і те, що ти була з нами і в Парижі, і в Римі, і ми разом зробили дуже багато і зустрічей і заходів. І все це дійсно була командна робота. Шкода, що не були в Берліні, тому що в Берліні можливо, незважаючи на рівень підтримки, який надає Німеччина. Але атмосфера і настрої, можливо, найбільш гнітючі з цих країн, які ми відвідали. А, власне, дійсно, такі от дуже змішані відчуття після трьох столиць. Вони дуже не, неоднозначні сигнали. Ми отримали. А, з одного боку, все більше, і більше є розуміння, що війна Росії проти України це війна в Європі. Саме Європа має взяти лідерство. Продемонструвати рішучість, щоб зупинити Путіна, зупинити агресію. З іншого боку, дуже мало хто розуміє, що ця війна фактично вона й проти Європи. І, от власне, позитив, який відбувся у Франції, який ми все ще надалі аналізуємо, які саме фактори спричинили цей такий стратегічний, можна сказати, поворот, і що бракує для того, щоб його фіналізувати. А, то, власне, відбулося тому, що а, там почали розуміти і військові, і завдяки військовим і політики, і дипломати, що Росія фактично вже веде війну проти Франції. А, так, це не та фаза війни, яка в Україні. Це гібридна фаза. Але ми, і ти пам'ятаєш, ми про це нагадували: що, власне, в Україні теж починалось з гібридної фази. І. Потрібно розуміти, що кожна хвиля агресії Путінської Росії це більш брутальна, більш кривава, більш масштабна, більш всеохоплююча. І французи починають це розуміти, вбачаючи Росію як найбільшу дестабілізуючу силу не тільки в Європі, а й в світі, що абсолютно відрізняється від американської позиції, яка реальною загрозою бачить тільки Китай. А, і... Є конкретні речі: 150 збройних провокацій проти військ, французьких по всьому світу, кібератаки, постійні втручання в політичні процеси. Тобто реальна гібридна війна вже ведеться. Але це, на жаль, розуміють не у всіх європейських країнах, що Росія вже веде проти них війну, хоч і на іншій стадії, на іншій фазі, ніж це відбувається в Україні. Але й питання в тому, які висновки роблять ті країни, які розуміють, що Росія вже загроза, і для них теж. Скажімо, в Німеччині дуже багато зусиль було кинуто на те, особливо міністром оборони Пісторіусом, в останні півроки, щоб закріпити сприйняття Росії як загрози і для Німеччини. І ще скажімо, рік тому, коли я відвідувала Берлін, я говорила з людьми. Я їх запитувала, кажу: ви так боїтеся ескалації, ви так боїтеся агресії, але чи сприймаєте ви Росію як загрозу для себе, для Німеччини? Та ні, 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 не сприймаємо. А, як для НАТО, тобто що Німеччина доведеться той контингент, який вони розглядають, скажімо, який буде базуватись в Литві, що він буде так чи інакше а, вимушений реагувати, тому що Литва перебуває. В дуже такі нестабільній ситуації безпековій на кордоні з Росією ні, ми не вбачаємо навіть це загрозу для НАТО. І що зробили позитивні такі політики, як Пісторіус, вони фактично буквально за півроку вони і пам'ятаємо ці публікації, були і аналітика і бундесфери, як готуються і всі ці комп'ютерні ігри, які вони роблять, і все. Тобто, вони фактично це відчуття з'явилось в Німеччині. але... Проблема для України постала інша. Діагноз визначений був правильно, а лікування, яке вони бачать і яке вони призначають, воно не дуже коректне, тому що тепер вони кажуть: Окей, Росія загроза, значить, ми повинні всю потенційні, всі свої озброєння, все, що ми мали б надати зараз Україні, зберегти на випадок атаки Росії на Німеччину. А в Німеччині є ті, хто готові йти воювати. Я знаю, що там дуже низький відсоток да, людей, ви, які Так, да, відсоток низький, але ми навіть зіштовхнулись в питанні протиповітряної оборони, що ось в нас всього лише там 11-12, хто, хто як рахує систем Петріос. Вони нам потрібні, тому що ми не знаємо, можливо, Росія буде атакувати вже Німеччину. Тобто вони скористались угу. оцим е, сприйняттям страху фактором, а для того, щоб. Зараз розповідати, що насправді вони мають готуватись а, до власної оборони, а не віддавати це для оборони України. І тут дуже суттєва відмінність між Францією і Німеччиною полягає в тому, що Франції бачать оборону Франції, а, чи точніше оборону України як оборону Франції. Тобто вони вважають, що інвестуючи в захист в оборону України, вони інвестують у свою власну. оборону. Тому що, типу, війна, якщо буде так, тільки на території України, не так, вийде за межі так. і не перекинеться так на країни альянсу. Так само це бачить в деяких північно-європейських країнах, в Чехії, в, тобто в деяких центральноєвропейських. Але в Німеччині а, це бачать як вибір, що вони повинні зараз вибирати між угу. безпекою. України і захистом і обороною України, і власним захистом, і власною обороною. Це військові бачать. А що говорити про чи цей е, ні, офіс канцлера і Це, канцлери, це політики? політичні еліти? Це ті, хто приймають рішення, впливають на прийняття рішень найбільше. Тобто це не таке велике коло людей, але вони от е, бачать це як вибір, або ж просто використовують е, фактор. Е, Можливих загроз Росії для них, як е, таку відмовку, чому вони зараз не можуть допомогти Україні. Це теж є, тому що там є люди, які насправді не вірять, що Росія зможе атакувати Німеччину в там в коротку, навіть в можливо в середньостроковій перспективі. Але вони кажуть: окей, якщо військові нам кажуть, що це серйозна загроза, що може бути атака. Ну, тоді вибачте, українці, але ми маємо це все зберегти для себе і всі ці виробництва налаштувати для власної оборони, не для вашої. От тому, от, власне, ми бачимо цю відмінність між Францією і іншими і їхню готовність інвестувати в оборону України, тому що вони розуміють, що. Чим більше вони інвестують в Україну, тим мало ймовірніше, що Росія дійде до них, скажімо так, і що ця фаза гібридна війни, яку Росія веде проти них. Вона можливо, і залишиться на гібридній фазі, а, можливо, в Росії навіть не буде ресурсів, щоб вести цю гібридну війну. Тобто вона не перейде в гарячу фазу в конвенційну. А в Німеччині це зараз подають, позиціонують, тому що я насправді ще не переконана, що вони дійсно настільки дбають і дійсно так бояться атаки Росії, що мають оце все там для себе сховати, чи там на складах поскладати та. Альон, до мене зразу виникає таке питання. Я пам'ятаю на цьогорічній 60-й мюнхенській безпекові конференції, коли на закритих зустрічах військові генерали говорили одні. Один табір треба віддати все, що в нас є, купити в третіх країнах, тільки щоб Україна перемогла, і винагорода в нас буде двічі тричі більше, включно сценарієм, що може щось статися з Росією. Ось і готовність. І були тільки казали: ні, ні, почекайте. Вже зараз багато нових театрів бойових дій. Ми бачимо близький схід, Червоне море. Ми не можемо все Україні віддати. Нам треба і щоб. Там, не знаю, інші театри, плюс можуть спровокувати нові конфлікти і лишити трохи собі на оборону. І ті, які казали в цей сценарій, що все Україні не дамо, щоб Україна перемогла і там локалізувати війну, з таким відчуттям, що не даючи нам зброю, бачачи наші втрати на полі бою, достатньо напружена, важка ситуація, бо вже немає більше ніж півроку американської допомоги, хтось хоче. Щоб це стало таким уже підґрунтям, що оцей дух, стійкість України, впевненість в перемоги похитнулась, і щоб українці вже почали проявляти готовність до перемовин якихось. Тобто, фактично є табір оцих коаліцій рішучих все для України, все для перемоги і поразки ворога. І це табір, цей справедливого і покарання justice, І є оці, які хочуть. Ну, я б сказала, псевдо миру, які хочуть посадити за стіл перемовин, і їм здається, що вже втомилися, і так далі. І навіть ми бачимо, що між Макроном і Шольцем тут є й питання і ревності, і те, що в них напружені відносини, і хто кращий лідер Європи, хто бере більше відповідальності. Як от ти читаєш рядків. Чи не може бути, що хтось в офісі того ж канцлера, які не дають нам Тауруси, хоча можуть, і їхні виробники кажуть, що так, що вони хочуть Німеччина зберегти за собою роль якогось посередника. Чи це дійсно страхи? Е, я думаю, що взагалі зараз в нас е, така ситуація, тому що м, дійсно Німеччина дає дуже багато і. Е, Більше, ніж багато хто очікував. І, в принципі, навіть ми бачимо, що в критичних ситуаціях, хоча теж було дуже цікаво з цим додатковою батареєю Петріот-ситуація, тому що ми прибули в Берлін, це була середа, і було абсолютне розуміння, що не буде цього додаткового Патріот. Для України і називалися різні причини, і що і американці мають спочатку дати, і що він їм самим потрібен для чогось, і тому, що вже вони нижче цих всіх стандартів по захисту, От, власне, з того, з чого я почала, і вони мають uh -huh. вибирати чи себе захистити, чи дати Україні. Хоча, ну вибачте, в нас вже люди гинуть, вже руйнуються міста. А у вас навіть потенційно ще немає цієї атаки. Тобто тому uh -huh. тут і для мене взагалі було питання між чим власне вибирати. І е, в суботу, тобто в середу, було рішення не надавати. В суботу з'явилось рішення, озвучене канцлером Шольцом е, в розмові з Зеленським надати. Тобто ми теж бачимо, як, як змінюється під впливом якихось чинників, передусім внутрішньополітичних чинників, тиску зсередини, як змінюється це, і, і це також свідчення того, що є запит на подальшу підтримку України. А, і ми бачимо, що в Німеччині за останній місяць е, зросло на 9 пунктів е, в суспільстві бажання підтримувати Україну. Е, я думаю, що це результат цих інтенсифікацій масованих атак і те, що відбувається в Харкові, по всій Україні. Люди це бачать і не розуміють, чому Німеччина. Оглядається на Сполучені Штати на Америку, яка які насправді абсолютно зараз політично дисфункціональні в таких питаннях, коли йдеться про порятунок цивільних людей, не йдеться про контрнаступ, про я не знаю якісь масштабні заходи пов'язані з ударами по російській території, йдеться про захист цивільного населення. От, тому ми бачимо, що в питаннях підтримки України. Європа є більш об'єднаною, я б навіть сказала, ніж вона була в питаннях, як реагувати на пандемію в свій час коронавірус чи фінансову кризу. Але зараз, мені здається, ключовим стає питання вже навіть не тільки в обсязі цієї підтримки і в тому, наскільки вчасно вона надходить, але питання, з якою метою надається ця підтримка. От ми в Італії чули неодноразово, що Офіс Мелоні і власне, сама прем'єрка Джорджія Мелонія вони фактично є заручниками суспільної думки. Доволі пацифіської суспільної думки, що в принципі тільки переговори, і чим менше зброї, тим більше вірогідності, що переговори почнуться швидше. Росія дуже вміло грає на цих пацифійських настроях. Ми знаємо в Італії. Російська дезінформація це виклик номер один там. І, до речі, з України там більше мають їхати не ми, експерти, безпековики, скажімо, умовно кажучи, а. Ті, хто займається дезінформацією російською, пояснювати, як це все працює, і ті, хто займаються правами людей а, гуманітарними питаннями, тобто мають інтенсифікувати там роботу, очевидно. І Мелоні фактично відверто каже, що вони підтримують для того, щоб посилити Україну для переговорів. От. Подібне ми щось чули: Сполучених Штатів перед контрнаступом, а, тому що в Італії говорити про переговори, це є. Фактично таким елементом хорошого тону. Та? Тобто, якщо ти говориш про переговори, то в тебе є можливість політично, скажімо, бути далі, посідати високі позиції в рейтингах і знаходити якесь порозуміння з власним суспільством, яке набагато скептичніше щодо підтримки України, ніж представники влади нинішньої італійської. А в Німеччині інша історія. В Німеччині історія така, що м, говорити про переговори а, це, це є мовитоном політичним, це є не дуже коректно. Ну бо німеччина вже колись брала участь. Мінськ, 1 Мінськ-2, нормандський так, формат, так, і всі так, переговори так. чи спроби мирного врегулювання призвели до так. геноциду. Але це абсолютно не означає, що саме таким вони бачать подальший хід подій. Саме так вони вбачають, як має завершуватися війна. І, очевидно, що говорять про це деякі експерти, і ми знаємо цих експертів, угу. які в минулому році займали дуже рішучу позицію щодо. Перемоги України і поразки Росії. А, а в останні півроку вже неодноразово робились ними заяви про Мінськ-3. І це, це люди, які не пов'язані з відомством канцлера. Так? Але відчувається, що. А, це якась більш комплексна гра, що це теж не їхня власна ініціатива виходити з такими заявами. Та? Тобто, це те, що я відчула в Берліні. А, і якщо ми зауважимо, то канцлер Шольц а, він, власне, ніколи не сказав, що вони підтримують заради перемоги України. А, він сказав, хоча це насправді лінгвістично складніше. І йому б легше було б сказати, що ми підтримуємо, щоб Україна виграла і Росія програла. Натомість він дійшов до тієї стадії, це насправді прогрес, але все одно недостатній. Коли він каже: ми підтримуємо для того, щоб Україна не програла і щоб Росія не виграла. Тобто, це насправді складніша конструкція, їй складніше сказати, але він власне. Дає зрозуміти цією конструкцією, що він от чітко притримується тієї лінії, що чомусь не підтримується перемога України і поразка Росії. Хоча це набагато от простіше, легше, зрозуміліше сказати. Ну, тому і немає рішень по Таурусам. Так, тауру так. І, власне, і власне він тут щирий насправді. Тому що він не обіцяє перемогу, він не обіцяє поразку Росії. І відбувається так, що немає таких рішень, які дійсно могли б стати геймченджерами і змінити хід війни. От, їх немає. Навіть ми бачимо рішення. Інші, які так само відкладаються, переносяться, затягуються. Тобто, ми розуміємо, що в питанні перемовин, які до речі, ми зараз постійно просили в столицях європейських не називати перемовинами, бо в нинішній ситуації ми вважаємо, ніякі перемовини неможливі, це виключно капітуляція, тобто ні про які перемовини тут не може йтись. Це навіть некоректно це називати перемовинами, це просто прийняття умов Росії Путіна. Все ну власне От. в умовах, коли масовані так. ракетні обстріли, комбіновані крилаті балістичні ракети. Тобто, чому збиття російських ракет в українському небі для правомірного захисту цивільного населення, критичної інфраструктури, це не є фактично нападом на РФ, і воно не повинно провокувати збройну відповідь з боку РФ з точки зору. Міжнародного права мені здається, що коли захід затягує з наданням нам зброї, він фактично іде за ну коли ми чуємо ці виправдання і від американців, і навіть від британців, мовчу вже про німців і так далі, то вони своїм страхом переписують міжнародне право, тому що вони йдуть в логіці агресора. А в той же час в Ізраїлі ми побачили абсолютно рішучу позицію коаліції, які збивали іранські ракети і захистили Ізраїль, тобто ці подвійні стандарти, про які вже говорять європейські політики на рівні міністрів, депутатів Європарламенту, тобто як Україні зараз. Докричатися до те, щоб допомагати нам збивати на території України російські ракети, це і є дія на захист міжнародного права, а спостерігати, як вбивають мирне населення і перетворюють міста в алепо, не розрізняючи цивільне населення, військові цілі, це підтримувати, я не знаю, геноцид проти України і в такий спосіб, мабуть, що штовхати нас до перемови? Так, тут ситуація дійсно така, що навіть ми не просимо, в принципі, їх збивати своїми, я не знаю, літаками, допомагати нам збивати російські ракети, російські дрони, іранські дрони і, так, і тому подібне. Ми просимо їх системи, якими ми самі можемо збивати. Так? Але ми бачимо, що навіть в цій ситуації. І це питання, до речі, є тестове і для тих країн, яких ми бачимо в цій потенційно коаліції рішучих, та, таких як Франція, скажімо. Угу. Ми знаємо, що в них є система, можливо, не така бажана для України, як Патріот, але все одно яка дуже ефективна і дуже була б нам помічною сьогодні. Система Семпті, яка є в Румунії. Це саме належить Франції, хоча це французько італійська але належить mm -hmm. вона Франції, і ми закликали неодноразово в Парижі, щоб її зараз перемістити до України. Mm -hmm. Але ми, ми поки що не бачимо рішення. Сподіваюсь, що можливо зараз буде і міністерська зустріч в рамках Групи Семи в Італії, і буде Рада Україна НАТО. А, і можливо ці рішення будуть озвучені. А, але ми розуміємо, що навіть ну, такі питання, які дуже конкретні запити, тобто це не просто запит, допоможіть нам перемогти Росію. Так? Це дуже-дуже абсолютно. Чи допоможіть, надайте нам більше амуніції, більше артилерії, більше того, більше того. Та? Тобто, ми зараз говоримо дуже в конкретних величинах. Ми кажемо, скільки чого нам потрібно. І е, зазначаючи терміновість і пріоритетність того чи того чи іншої чи іншої позиції, от і таким чином ми можемо бачити на реакцію цих країн, наскільки вони можуть е, е, реагувати швидко, і наскільки вони можуть діяти самостійно, не оглядаючись на сполучені штати. Не діючи за інерцією, що ось ми маємо спочатку подивитись, як Сполучені Штати дадуть, що дадуть і все. І тому саме в Німеччині ми постійно наголошували, вашою відправною точкою має бути не реакція Сполучених Штатів на те чи інше питання, а те, що потрібно дійсно Україні в даний момент. Це вас має бути. Очка від, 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 від є є Європи, яка звикла після Другої світової, так. що їхньою безпекою опікується Вашингтон. І зараз вони собі самі себе загнали в капкан, тому що в умовах е, від, від, відтянутої від чи відсутності допомоги від США Україні загрози для е, континенту зросли. От ти відчула десь, що є вже певне прозріння, що потрібен план. Б або власний план для Європи, перше, це те, що Макрон казав, що він теж хоче зменшити залежність від США. Ну це його ж попередня ідея там стратегічної безпекової автономії для континенту, і так далі. Але наскільки європейці готові ресурсно? Вкладатися більше, тому що за умов оптимістичного сценарію ми отримуємо від американців після півроку е затягувань допомогу. Ця допомога буде фактично до 25-го року, і її не буде нам достатньо. Тобто, для перемоги нам треба буде знову шукати ресурси. От я знаю, Центр Нова Європа виїздили в Японію, тобто пропрацьовували цей варіант. Зараз, от є розуміння для в Європи, чи воно прокидається, що в них мають бути свої оборонні фонди. Вони мають так, як з ковідом вони шукали швидко ресурси, запускати нові виробництва, шукати локалізації з Україною, тобто не озираючись лише на Вашингтон, в якого, якщо подивитися на карту світу, в них є індотихоокеанський регіон, Латинська Америка, Близький Схід. Китай багато інших викликів загроз. Я думаю, що на тлі тої дисфункціональності, яку ми побачили в Конгресі Сполучених Штатів останні півроки в Макрона, було багато разів бажання вийти і сказати, я ж вам казав, тому що дійсно він дуже багато говорив про потребу і стратегічної автономії, говорив і про потребу європейської армії, більш потужних власне європейських збройних сил, а не просто. Орієнтуватись на безпекову парасольку Сполучених Штатів, хоча вже було зрозуміло, що вона вже десь почала протікати ця безпекова парасолька та місцями, але все одно країни очікували і звикли до цього, тому що ми ж з вами забули вже в Україні під час великої війни, як це складно починати працювати, думати, коли ти виходиш з довгої відпустки чи після довгих канікул. А Європа фактично на своїх безпекових канікулах була там півстоліття, та і, дійсно вони Найбільше. забули думати про те, і їм дуже складно зараз переорієнтуватись абсолютно повністю. Одні... І тому політикам важко пояснити суспільствам, чому вони мають та, більше платити. мають Швидко і... так, ми бачимо позитивні сигнали. Ми знаємо, що, наприклад, багато французьких підприємств там перейшли вже на три зміни. Зокрема, і ті, які виробляють дуже важливу для нас продукцію, не будемо їх тут називати, але ми розуміємо, що вони вже це зрозуміли. Хоча там дуже складно так, щоб людей заохотити більше працювати так. Тому угу. що там дуже в європейських країнах це баланс між роботою життям, він дуже дуже гарно побудований. От і навіть. В Данії буде великий форум європе... оборонної індустрії в... в свято, і це для них просто найбільший шок. Не, не те, що буде цей форум, вони mm. обговорюють, а те, що це буде. В велике свято, скажімо, і навіть в цей вихідний святковий день вони будуть говорити про оборонні. Тобто там це навіть на ментальному рівні їм дуже mm -hmm. важко перейти до того, що вони мають і кудись, кудись почати поспішати, тому що ти пам'ятаєш, як нам сказали в Міністерстві оборони Франції, де на зустріч з нами там прийшло 16 це людей штабі, Міноборони просто... і все. Ми навіть ми жартували, думали, що це. Жарт, що це стільки людей на зустрічі з нами, але це була правда. І власне вони казали, що це був в Макрона: це був такий стратегічний wake-up call. його заяви, його все він намагався зробити. Типу, прокиньтесь, ми маємо поспішати, ми маємо мобілізуватись, ми маємо це робити. Але я думаю, сам Макрон розуміє, скільки країн в Європі і надалі не готові до самостійності, до плану Б, повноцінного плану Б. Е, і саме тому навіть вже в, в, у Франції вони не називаються стратегічна автономія, вже називаються стратегічний суверенітет Європи. Тому що автономія передбачає, як щось, що ти взагалі автономно приймаєш якісь рішення без Сполучених Штатів, без координації. Але він розуміє, що навіть ті країни, які е, які б ми хотіли бачити в коаліції рішучих, і країни Центральної Європи, угу. деякі інші. Вони й надалі дуже залежні від сполучених штатів. В багатьох сенсах, бо це так само залежність, яка вибудовувалась не те, що роками десятиріччями, і вони фактично вдячні mm -hmm. Сполученим Штатам, що вони є в НАТО, що вони були під цим захистом. Ми знаємо, що військові елементи США розміщені на територіях деяких цих країн. Тобто вони навіть Макрон це розуміє, тому це вже не стратегічна автономія, а стратегічний суверенітет mm -hmm. називається. Тобто, вже навіть. Переформульовується, але я б все-таки хотіла завершити ту думку про мету підтримки, тому що мені, чесно кажучи, в якомусь сенсі шкода німецьких виборців, німецьких платників податків, що Німеччина надає дуже багато допомоги, але це не допомога, яка класифікується як допомога в перемогу України. Та? І е, я не хочу, щоб в нас інвестували гроші е, просто в для якоїсь там примарної заморозки конфлікту, скажімо, е, чи для е, того, щоб таким чином е, надавали нам підтримку, щоб зберегти путінський режим, та? щоб і надати підтримку Україні, і водночас зберегти путінський режим у владі. І... Ті сигнали, які надходять, вони вказують на те, що от власне дуже великою нашою проблемою є, що в деяких столицях світу, це не тільки про Європу, є бажання допомагати Україні так, щоб. Путін залишився у владі, тобто навіть не йдеться про росту. Тобто Росії. є певний консенсус, так що їм важливо так. зберегти. То, тобто, якщо раніше ми хотіли зміну режиму, і а, думали, так, тобто так, вони так, навіть так. зараз бояться цієї зміни режиму, бо вона може призвести до одного з сценаріїв, а це дезінтеграції Росії за версією радянського союзу, і тому їм простіше, ось щоб все було як є статус-кво за наш рахунок, а це вони... ти маєш на увазі а, вони... Так, тобто вони навіть зараз не говорять про розпад Росії, вони говорять взагалі про зміну режиму. І це власне одне з пояснень, чому допомагають Ізраїлю, чому не допомагають нам. Тому що все ж таки вони, вдум... вони вважають, що якесь заморожування війни це більша стабільність, ніж е... поразка Росії. Поразка Росії. Ні, ніж ніж перемога України, яка призведе до падіння путінського режиму і поразки Росії. От, тобто, оскільки для них хоча б якась відносна, примарна, ну бо для мене це примарна стабільність, <тас> це зовсім ніяка нестабільність, вона власне. Для них вони думають, що заморожування це більша стабільність, та тому що в них є цей Так, але не буде замороження. Так само як ніколи, не буде, ми не бачите, але вогню. це вже це вже наша робота, наша місія пояснювати, чому не буде заморожування, чому не буде сталого перемир'я, як вони собі думають. А, чому а, потрібні гарантії безпеки України для України небезпекові угоди, які небезпекові підпис... угоди, там якісь там обіцянки підтримки? До речі, вже а, те, що наше вище керівництво держави називає безпекові угоди гарантія безпеки, вже б'є по нас рекошетом. Це я дуже відчула в Берліні, коли угу. ми казали, що Абсолютно потрібні України для завершення війни це просто маст хев реальні гарантії безпеки. А вони кажуть: ну, ви знаєте, ми вважаємо, що вони вже є в Україні. Безпекова угода uh -huh. з Німеччиною, це вже гарантія безпеки. А чому тоді Таурусів? Немає. Так, так. Тобто, а, і власне тут ми багато попереджали, ми казали, що не можна це називати гарантією безпеки, бо в один чудовий момент, коли, а, не дай Боже, Україна просто. Змушена буде зробити паузу в, нашому, в нашій ході до звільнення всіх територій угу. і поставить руба питання про гарантії безпеки. Тоді нам можуть сказати, ну так вже все. Вже у нас у вас вже є там понад 30 чи скільки гарантій uh -huh. безпеки порахують всі угоди підписані і все. От і ми на жаль, оці перші дзвіночки я вже почула в Берліні. Коли ж типу, ну за нашою з нашої точки зору, ви вже їх маєте. Ці гарантії безпеки. Так, але От. ці гарантії безпеки, ну, коли нам навіть з Ізраїлем говорили, що подивіться, в Ізраїля Сполученими Штатами Америки є головний союзник США поза НАТО. Тобто в них є їхні справжні безпекові гарантії, і ми бачили рішучість США в захисті, в захисті, так само там і Британії, можна договорити, але у нас ці безпекові угоди не призвели до реальних безпекових гарантій. І навіть в питаннях тої зброї, яка нам потрібна, фактично для захисту. Теж немає рішучих кроків, тому що причина, як правильно ти сказала, що є табір, які хочуть поразки Росії і готові до будь-яких сценаріїв чи наслідків, а і є... не бояться падіння путінського режиму. Тому так. що в деяких країнах от їм таке відчуття, що їм взагалі все одно хто буде після Путіна там далі, і чи, чи залишиться Путін 5 чи 10 років, чи до смерті, чи не залишиться у владі. А для деяких країни. І це відчуття особливо а, в мене так, мене переслідувало в Берліні. Угу. Насправді це питання залишається дуже важливим, тому що це якийсь елемент стабільності, ну такий дуже дивний елемент стабільності, як на мене. От, е, я думаю, що тут дуже успішними були всі ці російські наративи щодо того, що після Путіна буде хтось ще страшніший, хтось ще більш. Жахливий, недоговороздібний взагалі-взагалі. Я думаю, що це теж мало свій ефект. Ну, але плюс є, от якась все ж таки. Пам'ятаємо, бестселери, які були в Німеччині, німець в Кремлі Аля. Uh -huh. Людина говорить німецькою, там, і має якийсь, скажімо, зв'язок з, Німеч... з Німеччиною, тому, очевидно, це для нас можливо краще, ніж хтось, хто буде після нього. Тобто, якісь дуже багато дивних речей, і, звичайно. Це все впливає на цю загальну позицію. Але мені не хочеться, щоб нам допомагали і нам інвестували тільки для того, аби, скажімо, добитись знову якоїсь там примарної, примарного заморожування, тому що реального заморожування очевидно не буде. От і ти чудово пам'ятаєш, скільки було 20 чи скільки перемир'їв. Так званих під час мінського процесу 185 раундів переговорів. Так тобто, ні, це вже все Росія угу, себе угу. списала сама, показуючи, що вона не хоче ніякого миру, але те, що Росії потрібно виграти стратегічно час, щоб отримати більше зброї І тут, в принципі, фактор Китаю. А, наскільки ми бачимо з ної сторони Шольц, який їде е, на зустріч в Китай, везе купу німецьких бізнесів і зустрічається з зіньзіньпінем, там лише два прапори: прапор Німеччини і прапор е, Китаю. Немає прапору Євросоюзу. Подивимося, який буде зустріч е, е, з Макроном у Франції. Мені здається, що Європейський Союз, якщо б вони хотіли стати геополітичним гравцем, не просто тому, що в них є економічний потенціал. Вони мали би між собою домовитися, і те, що ми чули так само від інших: що поки Макрон з Шольцем або Німеччина з Францією не домовляться, не визначать оцю позицію, що все, що вони працюють на перемогу України, вкладають те, що ти кажеш всі інвестиції для перемоги не бояться поразки Російської Федерації. Доти ми не побачимо. В Європейському Союзі отакого от лідера нового з усією відповідальністю, до якої приєднається і Норвегія, яка член НАТО, не ЄС, Британія, Японія на фоні спаду чи занепаду е -е, США, чи коли в США є інші там стратегічні інтереси, мовчу вже про президентську кампанію. Десь так ситуація виглядає? Е -е, ситуація виглядає так, і ситуація теж виглядає, що фактично. Фактично зараз, іде, відбувається така боротьба, хто буде сидіти за столом тих самих перемовин, до яких фактично, і ми про це дуже відверто говорили, опосередковано підштовхують Україну, так? тому що ніхто не чинитиме на нас публічну тиску, очевидно. з керівництва тих наших держав-партнерів, так, є Сполучені Штати чи Німеччина, а, тим паче Франція чи Британія а, чи Італія. Але ми ж чули в Італії питання, які звучали: як, наскільки в Україні готуються mm -hmm. до peaceful land, мир в обмін на території. Mm -hmm. так. Оборудок і до, до такого подібного, звідки вони знають, що в Україні до такого готуються, і чому вони так вважають, що в Україні це в Україні готується. Це інше питання. Да? Ну, може, То... вони дивляться провал мобілізації, так, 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 відставка залужного без да, жодних да, пояснень. Да, можливо, ще якесь та можливо ці російські наративи, які там е, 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 теж під підсвічують всі негаразди, які у нас є, можливо. Внутрішні так, але, але це питають експерти, це питають журналісти. Угу. Тобто, це, це навряд чи про це буде говорити канцлер Німеччини чи там, президент Сполучених Штатів. Вони будуть далі офіційно. Підтримувати лінію, що це Україна має вирішити, на яких умовах, коли от, абсолютно все від України залежить. Тобто вони далі цю лінію вони визначили для себе і вони її будуть підтримувати. Але коли ми бачимо, що Україні не надаються навіть е, ті речі, які в них точно є, тому що ми знаємо, скільки uh -huh. тих же ж систем Петріот, де вони розміщені, як вони можуть бути передані Україні, або навіть віддані в оренду, тому що другий німецький Петріот був наданий в оренду uh -huh. в позику. Тобто він не був нам наданий загалом. Тобто Можливо, тут це не висвічувалось особливо і не, не проговорювалось так само і зараз ми кажемо: Окей, ви не можете нам його віддати? Ви боїтесь, що там через якісь там. Період часу Росія на вас дайте нам його в користування зараз, щоб хоч зараз закрити якісь ну, місце. Чіпали що буде американський ленд-ліз, і так. частину потреб ми будемо ну, перекривати справді потрібно було наполягати на тому ленд-лізі, Ми були тоді психологічно до цього готові. Ми були готові брати в позику в оренду, тому що ми розуміємо, що останні країни, які розплатили за ленд-ліз сполученими штатами за другу світову війну. Це був це був дві рік. Дві рік. Це коли країни, якби закрили питання по ленд-лізу з Другу світову війну, та тобто, окей, але ми мали те, що нам потрібно в тій кількості, в тій швидкості. Тобто, це була більша історія. Але нас переконали в Вашингтоні. Що лендліз вам не потрібен? бо ми вам і так все надамо безкоштовно. Навіщо вам позики, на вищо вам оренди? Та? От, тому навіть із, але навіть в контексті цього лендлізу е, в тих же систем Петріотсе, коли нам кажуть, що ось е, ну, це неможливо, тому що це неможливо. От наразі тому що А, Б, В і починаються різні варіанти. То ми відверто кажемо, ми сприймаємо будь от такі затягування і відмовки як опосередковане штовхання України до капітуляції, бо це не переговори. Тому що вони гори що... неможливі. І ми про це відверто казали на кожній зустрічі в Німеччині, а, тому що коли ми там були ті якраз в ті два дні, то не якраз було рішення не надавати Україні додаткової Є так. розуміння, що капітуляція України, ну коли нас примушують сідати за стіл, коли ми слабкі, не даючи зброю, це капітуляція заходу. Перед всією вісю зла, тому що проти України воює не лише Російська Федерація, але і Китай, який дає станки, мікрочіпи, і Північна Корея, і е, Іран. Тобто, капітуля, якщо примусова капітуляція України, це капітуляція Заходу і це дискредитація всього цивілізованого світу в очах і глобального півдня. Ну тобто і на цьому ніхто не зупиниться. Тобто, це є ще, чи вони ще не пов'язують цього? Вони це не пов'язують. Вони. А... Все ж таки, дійсно, навіть ті кілька країн, ну, їх не так багато, які вбачають війну в Україні як свою війну, угу. вони деякі з них вже почали готуватись до дійсно своєї війни, таке враження, та. Тобто, а більшість країн взагалі вони не бачили це як свою війну. Так? Тобто ми на пальцях, можливо, однієї двох, двох рук можемо порахувати, скільки країн бачать війну в Україні як свою війну, відповідно перемогу України як свою перемогу і поразку України як свою поразку чи капітуляцію, так? Угу. Тобто, це дійсно таких країн, ну от просто, мабуть, на можливо, навіть на пальцях однієї руки. На жаль, інші все ж таки. Навіть ті, хто побачили загрозу в Росії і думають, що це може бути, вони готуються до своєї війни. Ми бачимо, що навіть деякі наші близькі партнери, те, що вони могли сьогодні надати Україні, вони інвестують у власну оборону, та деякі віддають все, та як Данія. А Деякі країни. та країни, Балтії, інші деякі. от, а Так само ми чули багато виправдань, і деколи виправдань, деколи дійсно пояснень, що в них просто бракує того всього, що нам потрібно. Mm -hmm. Але окей, у вас є кошти, у вас є фінанси. Можна купити це в третіх країнах, і ми бачимо зараз проблеми, щоб зібрати кошти навіть на чеську ініціативу. І ми бачимо Марк Рюте, зараз е, нідерландський прем'єр-міністр і, очевидно, майбутній генсек НАТО. Він каже: Окей, країни, які не хочуть надавати Україні системи Петріот, давайте їх викупимо. От mm -hmm. Давайте підемо займатися глобальним цим шопінгом для України і купимо. А коли вже доходить до того, що в них взагалі то і коштів немає, і ресурсів немає. Mm -hmm. То ми ж так само пропонуємо і Український центр, міжнародний центр української перемоги дуже активно робить кампанію щодо конфіскації, якщо не всіх коштів російських вже зараз, тому що розуміємо всі ці обмеження, всі ці дискусії. То принаймні забрати ті прибутки за 2022-2023 рік 5 мільярдів, які лежать в Євроклірі, і вже можна було б використати чи докласти чи до чеської ініціативи, чи до інших ініціатив, які. Є, та. О, тому завжди є можливість знайти ці рішення, якщо є бажання і якщо є розуміння, для чого це робиться. Дякую дуже. Дійсно, конфіскація активів це одна з надважливих тем. І Тут важливо не тільки ці надприбутки, які вони отримали на відсотках, от, але й взагалі все конфіскувати в Росії як покарання за геноцид. І треба боротися за визнання російської агресії геноцидом. На завершення маю тебе спитати, тому що Центр Нова Європа дуже багато і один з найпотужніших в Україні, який веде Україну і в ЄС, і в НАТО. У вас багато досліджень було і перед самітом НАТО у у Вільнюсі виробили аналітики, пояснювали, чому для НАТО дешевше дати Україні запрошення, чому це вигідно. Ну тобто, не буду зараз перерозказувати, але всіх закликаю е, ознайомитися. Саміт НАТО у Вашингтоні, ювілейний, знову відкупляться від нас пакетом допомоги. Зараз говорять про там 100 мільярдів пакетів трансформації, але не буде запрошення. Які? Твої очікування і що можна ще зробити до саміту НАТО? Очікування дійсно дуже невисокі, але при цьому я не вважаю, що ми маємо знімати з порядку денного питання про розблокування політичного рішення щодо членства України в Альянсі. Тобто, ми не повинні сприймати ті рішення, які сьогодні готуються. Uh, і готуються усім, щоб зберегти обличчя самому НАТО, нерішучому, настрашеному, місцями навіть чи в деяких країнах паралізованому страхом чомусь. Uh, хоча uh, ВВП країн НАТО в 20 разів вище ніж в Росії, і тут uh -huh. багато взагалі питань щодо цих страхів і всього. А, тобто ми маємо і далі чітко давати зрозуміти, що питання, запрошення надалі це перебуває на нашому порядку денному України, і мені здається, це в принципі достатньо синхронно повторюється на різних рівнях ага. і на офіційному, і на експертному і це дуже добре. Тому що е, ми не можемо бути менш амбітними, ніж ми були у вільнюсі. Тому що це так само е, вже багато б говорило про нас, як і про нашу послідовність, і про mm -hmm. нашу амбітність, і е, про наше бажання відстоювати те, що ми вважаємо в, в, вигідним для наших безпекових інтересів. Е, немає бажання до запрошення, окей, тоді. Е, Давайте говорити про відкриття вступних переговорів без офіційного запрошення. Тобто є різні варіанти, як можна, які рішення можуть бути прийняті так, щоб вони, б, хоча б частково задовольняли наші амбіції, а, надсилали сигнал Путіну, що питання членства України в НАТО це не те, чим деякі країни-члени НАТО готові торгуватись на потенційних перемовинах, а на жаль, такі е, питання з'являються і ми їх обговорюємо. І в нас є побоювання, що в деяких країнах-членах НАТО саме так бачать майбутнє членство, як певну таку розмінну монету, монету на потенційних перемовинах. Тому дуже важливо було б надіслати сигнал, що це питання воно не виноситься, воно фіксується вже зараз. Воно вже ми цементуємо. Право бути в НАТО вже на саміті в Вашингтоні. Але, очевидно, що це буде замість ювілейного саміту, на якому будуть прийняті історичні рішення. Це буде саміт переобрання фактично президента Байдена, де він відбудеться за лічені дні, ми знаємо, до республіканського з'їзду. і... Чомусь наші партнери в НАТО не можуть зрозуміти, що яким би не був результат цього саміту, якщо Дональд Трамп захоче а, розкритикувати його рішення, він угу. розкритикує в будь-якому випадку. Тобто, чи це будуть рішення щодо України, якісь. Е... Історичні, чи їх не буде, він в будь-якому випадку знайде можливість так, щоб представити Байдена як неефективного слабкого лідера, який боїться Росії, і е, е, який не зміг насправді об'єднати трансатлантичну спільноту, так як він постійно заявляє і все. Тобто, ми бачимо, що є такі острахи того, як буде комунікувати mm -hmm. цей саміт і його результати Трамп і його кампанія. От, Я думаю, що він в будь-якому випадку буде комунікувати дуже негативно. Uh -huh. А, І власне, мені здається, що було б дуже добре прийняти на цьому саміті рішення, які б, які були б які які були насправді доведеться приймати. Ну, Насправді ми чули про те, що НАТО роз'єднане, немає консолідованої позиції щодо членства в Україні НАТО. Тим не менше, коли ми побачили, як три країни-члени НАТО. Нато захистили Ізраїль, збиваючи іранські ракети навіть не в своєму просторі, і навіть не в ізраїльському е, повітряному просторі, і вони не питали згоди на це НАТО. Тобто, ми не можемо казати, що вони були роз'єднані чи не роз'єднані, тобто вони діяли рішуче. Але мені здається, що НАТО має діяти рішуче, тому що от той, хто її намагається роз'єднати. Насправді це роз'єднання коштує українцям найдорожче. Найдорожче це життів наших людей, і не може чим довше НАТО затримує важливі рішення. Взагалі НАТО країни мали би відправити гуманітарну військову місію, щоб зупинити геноцид і в такий спосіб підтвердити, що НАТО це альянс. Рішучих, тому все-таки, ти думаєш, є ще якісь у нас можливості, чи, можливо, якісь я не знаю. Хтось каже чорні лебеді, прилетять ще щось, коли НАТО нарешті зрозуміє, яку ціну нерішучості платить не тільки Україна, але і НАТО буде платити, бо загрози для НАТО зростають. Попри те, що вони хваляться, що ось подивіться, ми зросли у нас вже наше Балтійське море, бо ми взяли Фінляндію, і Швецію в члени, і так далі. Я думаю, що нам треба далі пояснювати доволі. Розповідати, аргументувати, чому членство України в НАТО і в інтересах Сполучених Штатів і в інтересах країн Європи, тому що ми дуже багато розповідали і доводили, аргументували, чому це в інтересах України, власне, це це знають, але мені здається, що ми ще не допрацювали в тому сенсі, щоб пояснити, чому це в інтересах і США. І Європи, але ми можемо це пояснювати тільки тим, хто не паралізований страхом щодо Росії щодо падіння путінського режиму. Хто паралізований страхом і перебуває далі в цьому клубі паралізованих страхом, вони абсолютно не готові сьогодні навіть чути ці аргументи. І, власне, я в тому переконалась. Не, не один раз тому я не очікую, що раптом до Вашингтонського саміту вони вийдуть з цього клубу і а, будуть якимось чином діяти інакше. Тому що ми те, що ми бачимо, ця коаліція рішучих насправді це, зокрема, і коаліція тих, хто підтримує членство України в НАТО, і ті, хто підтримують, не виключають введення своїх військових. Контингентів до України. Це теж ті ж самі країни, які підтримують uh -huh. членство України в НАТО. Та? Uh -huh. Тобто, або ти зняв ці страхи, скинув в себе ці страхи, і ти вже йдеш, і ти вже психологічно. Готовий і підтримати в НАТО, як Франція зробила рік тому, і потім mm. вже вона дійшла до стадії, коли вона вже розглядає можливість чи не виключає можливість залучення своїх військових контингентів тут. Тому що якщо ти вже підтримуєш НАТО, то ти психологічно готовий до всього. Ти психологічно готовий надати Україні реальні гарантії безпеки. Навіть якщо це не буде в рамках НАТО, навіть якщо це буде там. В рамках двосторонньої угоди, чи багатосторонньої угоди на рівні там, кількох країн, та? таке теж можливо. Та? От, тому ми, ми розуміємо, що от є ці країни, а є країни, які не готові до членства в НАТО, вони не готові ні до чого. І ми бачимо. Насправді, що навіть такі ідеї, як залучення військового контингенту, ми бачимо опитування молоді у Франції, і це просто вражає, коли 51% молодих людей віком 18-25 років кажуть, що вони готові будуть воювати в Україні, якщо це відповідає інтересам безпековим Франції. Тому та? тут так само тут йдеться про дуже е, е, правильну комунікацію, що це не для безпеки України. Для безпеки Франції. Та? Це не про цей вибір, з якого я починала. Та, uh -huh. Або Україна, або Франція. Кого захищати? А захищаючи Україну, ми захищаємо Францію. І якщо така ж дискусія буде і в Німеччині, і в інших країнах, це зовсім по-іншому буде сприйняття. А, але ми бачимо, що насправді. Паралізація страхом це дуже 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 складна річ, ну, не... можливо, нам варто показати, що Україна, уже не будучи членом НАТО, фактично втілила статтю 5 для східного флангу НАТО. Я не люблю це, що ми стали щитом, і це взагалі те, що грає в мінус нам, бо Європа розслабилась, і думає, що Україна вічний щит. Що взагалі не так, нам потрібні для кожного воїна найсучасніші щити, сучасніше озброєння і закриття неба. Насправді це дуже слушно. Ти сказала, і наше головне завдання це продовжити формувати коаліцію рішучих, тому що це та коаліція, яка. Хоче, щоб Путін і щоб Росія імперська боялася, і це фактично зміна парадигми філософії не самому боятися, а нагнати страху на агресора і страху в різних від забезпечення зброї, військового контингенту, від жорстких санкцій, від економічного колапсу, від систем використання міжнародного права для покарання за злочин геноциду, злочин проти людяності. І тут це виходить з позиції сили. Це те, що роблять наші збройні сили. України, сили оборони. Дякую Альоні Гетьманчук, всій команді Центру Нова Європа за потужну адвокацію. Зичу вам сили, щоб всі ваші аналітики я бачила, які сприймають у Франції і виробити і французькою, італії, італійською, і німецькою. Як вони читають і дійсно ви знімаєте і маски, і показуєте якісь речі. Ну і що, друзі, стукаємо і нам відчинять, і найголовніше орієнтуємося на тих. Хто з нами і не розпорушуємо зусилля на тих, яких не переконаєш? До перемоги. Дякую, Альоні Гетьманчук. Дякую.